Освятили воду та вшанували загиблих бійців. Біля хреста на набережній Тернопільського ставу зібралися майже 300 людей. 11 – за, 27 – утримались. Тернопільські депутати не скасували рішення про об'єднання Української гімназії та технічного ліцею. У громадах Чортківського району підраховують збитки, які завдала негода 25 липня. Урочини з нагоди відзначення Дня української державності та 1035-ї річниці хрещення Київської Русі відбувалися на набережній Тернопільського ставу. Біля хреста, встановленого на честь 1020-ї річниці хрещення Київської Русі, зібралися майже 300 людей. Серед учасників заходу тернополянин Павло Сливка. Наша державність дуже глибока, вона сягає ще 9 століття. І тому в нинішніх умовах боротьби з російською агресією ми повинні не забувати про всі наші глибинні історичні події, коли ми отримали свою державу. Потім, правда, ми її втратили, але завдяки боротьбі і завдяки Господу ми отримали відновлення української держави. І тепер треба відстоювати нашу незалежність, територіальну цілісність. Хвилиною мовчання учасники заходу вшановують пам'ять героїв, полеглих за незалежність України. Рідним військовослужбовців, які загинули у російсько-українській війні, представники місцевої влади вручають державні нагороди. Олександра Руда – мама військовослужбовця, який загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Він все життя прагнув бути військовим. Кожен раз він був 3 ротації в АТО по 9 місяців. І кожен раз, коли приїжджав, казав: мам, то моє. Він поступав в військову академію, але так не склалося, він не поступив, але сказав, що цього року мені не вдалося, я поступлю на наступний рік. І в лютому почалася війна. Він зібрав всі речі, наскільки я розумію, що він знав, куди він збирається. І все. Після того я більше сина не бачила. Поруч з матір'ю брат та сестра Андрія Рудого. Він віддав життя за нашу соборність, за нашу незалежність. Віддав за те, що він свято вірив. Кожен, хто там, то є найбільший герой, і кожен має його пам'ятати. Ніхто не має бути забутим. Бо якщо б не вони, то б зараз не було ні Тернополя, ні України. Я хочу бути на нього схожим, але такого, як він, вже не буде. Орден за мужність 3-го ступеня отримують рідні капітана поліції Віктора Мельниченка. Він загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Оксана Козюба – сестра героя. Дуже тяжко. Він наш дідовід, який донечка був. Сильний, мужній. Найкращий, правда, тоді. Він у нас просто був найкращий. На жаль, від нас ідуть найкращі. З нагоди 1035-ї річниці хрещення Київської Русі священнослужителі відправляють молебень. До учасників заходу звертається архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви владика Василь Семенюк. На завершення священнослужителі освячують воду. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Виставку стародавніх ікон, археологічних знахідок, стародруків та світлин до 1035-ї річниці хрещення Русі відкрили в обласному краєзнавчому музеї. Загальна кількість експонатів – 200. Найдавніші з них – бронзові хрести 11-13 століть. Про це розповів Олег Гаврилюк, завідувач відділу стародавньої історії. Ікони представлені 3 видів, виконані на полотні, на дереві, одна ікона намальована на блясі. Загалом 42 ікони періоду 16-20 століття. Найдавніша серед них – зняття з хреста, з родового маєтку графів Козібродських, а також стародруки із Почаївської лаври. Ми тут представили 8 книг, можна сказати, від Почаївської гори, це перша половина 18 століття і закінчуючи апостолом. Це 7-й примірник, відповідно вважається, що найкраще це перші 10 примірників, надруковані в Почаєві в 1784 році. Серед відвідувачів виставки – тернополянка Вікторія Бородайко. Тут просто надзвичайні експонати і це можливість подивитися практично на історію. Дуже красиво. Тетяна Іванкова з Маріуполя більше року живе у Тернополі. Про виставку жінка каже. Мені дуже сподобалось, бо є такі дуже старовинні, не знаю, як їх назвати, ікони, полотна. На виставці також представлені 3 світлини тернопільського фотографа Бруно Калішевського, які він зробив у Бучачі на початку 30-х років минулого століття. Оглянути виставку можна до 28 серпня, каже Олег Гаврилюк. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. На сесії Тернопільської міської ради обговорювали рішення об'єднати Тернопільську українську гімназію імені Івана Франка та Тернопільський технічний ліцей. О 9-й ранку біля міської ради зібралися батьки та учні з цих навчальних закладів. За словами батька гімназиста Петра Теня, хочуть, аби депутати поки що не об'єднували навчальні заклади. Рішення наше просте. На рік хоча б або відтермінувати, або скасувати рішення сесії, тому що все ж таки потрібно багато аспектів вивчати. На сьогоднішній день не існує ніякого плану реорганізації закладів середньої освіти під закони нової української школи. Тобто його не існує в апріорі. Управління освіти його немає, тому що було дане протокольне доручення на комісіях управління освіти надати цей план реорганізації. Його немає. Сесія відбулася онлайн. До міської ради запросили директорів шкіл, а також батьків ліцеїстів і гімназистів. Рішенням зборів ми написали відповідне звернення до міського голови, де просимо підтримати рішення про об'єднання даних навчальних закладів. Ми просимо часу на повторне обговорення цього питання. Прийшли також керівники інших навчальних закладів Тернополя. Директорка школи номер 28 Лілія Вавринів розповідає, керівники шкіл звертаються до жителів громади з проханням не перешкоджати реформуванню навчальних закладів. Звернення підписали 33 директорів. Лілія Вавринів зачитала частину звернення. Ситуація вийшла за межі правових та етичних норм і зачіпає інтереси багатьох освітян, а також учнів та їх батьків, оскільки стає чинником формування суспільного сприйняття та відношення до освіти в цілому. Натомість опонентами процесу реорганізації не представлено аргументів, котрі вказували на реальні негативні наслідки такої реорганізації чи порушення норм законодавства про освіту. На сесії мали розглянути 34 питання. Серед них скасування рішення об'єднати гімназію та ліцей. За це рішення проголосувало 11 депутатів, утримались 27 та проти не проголосував ніхто. Рішення про скасування об'єднання не прийняли, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк ситуацію прокоментувала так. Наголошую, що освітня реформа НУШ – це початкова освіта 1-4 класи, базова 5-9 і профільна середня освіта 10-12. Це зараз проходить 3-й етап реформи, він є складним. Він здійснюється поступово відповідно до вимог законодавства, а саме законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про перейменування і приведення у відповідність. Є рішення сесії і на сьогоднішній день Тернопільській міській громаді перейменовано і відповідно до НУШ, до нового закону України про освіту, 12 освітніх закладів. Гімназія не перша. Шляхом об'єднання минулого року і попередні роки створений академічний ліцей «Генезець» і школа-ліцей мистецтв імені Герети. Нагадаю, 9 червня на сесії Тернопільської міської ради прийняли рішення про об'єднання гімназій з ліцеєм та створення Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія» імені Івана Франка. 13 липня за результатами конкурсу вибрали нового директора для об'єднаного закладу Миколу Федоруца. Цього ж дня батьки ліцеїстів і гімназистів прийшли протестувати до Тернопільської міської ради. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Білобожницькій громаді підрахували збитки, яких завдала негода 25 липня. Комісія сільради обстежила 131 домогосподарство, розповів голова громади Віктор Шепета. За його словами, потрібно замінити майже 10 тисяч листів шиферу та черепиці площею 2064 квадратних метрів. У всіх будівлях також треба замінити вікна. Акти про обстеження передадуть в обласну військову адміністрацію на відшкодування завданих негодою збитків. У Копичинецькій громаді збитки ще підраховують, розповів голова громади Богдан Келічавий. До Копичинецької міської ради станом на 20 годину 27 липня надійшло 817 звернень про пошкодження. Спеціальна комісія склала 783 акти обстежень. Пошкоджено або зірвано 40 226 листів шиферу. Вибито 400 квадратних метрів віконного скла. Пошкоджено 5175 квадратних метрів фасадів приватних будинків. Найбільше звернень поступило від жителів міста Копичинці, це 658, а також 153 заяви надійшло від домоволодінь у селі Тудорів, яке прийняло на себе одну з найбільших хвиль даної стихії. Далі ми передаємо інформацію в оперативному порядку вищестоячим органам і будемо вже від того відштовхуватися, яким чином можна було б відшкодовувати дані наслідки і дані збитки. У резервному фонді громади, розповів Богдан Келічавий, є 900 тисяч гривень. Їх можуть виділити на відшкодування збитків. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш під час брифінгу 27 липня розповів, за яких умов громади зможуть отримати відшкодування. Якщо громади приймуть рішення згідно класифікації, якщо це надзвичайна подія стане надзвичайною ситуацією місцевого значення, тоді з резервних фондів ми будемо відшкодовувати. Також використається мобрезерв, де є листи шиферу, близько 1000 листів сьогодні шиферу є на сьогоднішній мобрезерві, які ми можемо віддати для перекриття. Але для цього повинні скликані бути всі комісії ТЕП-ТНС, прийняті всі відповідні рішення і заактовані. Нагадаю, 25 липня в громадах Чортківського району через грози, град та сильні пориви вітру пошкодило будівлі та повалило дерева. Тоді без електропостачання залишились 35 населених пунктів. У Домі печалі попрощались із захисником України Дмитром Петровим. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На алеї Героїв над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борущак вручає грамоту пошани і скорботи мамі загиблого воїна. Як головнокомандуючий Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб, головнокомандуючий Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Попрощатись із воїном прийшли його рідні, колеги та друзі. Ми його пам'ятаємо, дуже добру, порядну людину. Він спокійний, справедливий, дуже простий, відданий своїй родині, Тернополю, Україні. Дуже жаль, велика втрата для нас. І всі однокласники, всі, хто за кордоном, всі ми його пам'ятати будемо, завжди любити. Троюрідна сестра Дмитра Світлана Шавиріна розповіла, яким був її брат. Дуже позитивна він людина був, дуже. Він ніколи ні на що не скаржився. Він навпаки заспокоював тут нас, щоб ми не переживали, все буде добре. Ти був досвідченим кулеметником, про тебе тепло відзивалися твої побратими. Спи спокійно, братику. Військовослужбовець Назар разом із Дмитром служили в одному батальйоні. Ми з ним часто спілкувалися. Він був дуже відважним воїном, дуже хоробрим. Він завжди казав, я піду, тільки щоб не йшли молоді хлопці, їм ще жити і жити. У Дмитра Петрова залишилась мама та сестра. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. На санній трасі в Кременці не будуть проводити змагання. Про це розповів голова комісії Тернопільської облради з питань фізичної культури і спорту. Таке рішення прийняли після позапланової перевірки 6 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які перебувають на балансі обласної ради. Про це розповів голова комісії Володимир Мисик. За його словами, їх вирішили перевірити після загибелі школярки на санній трасі в Кременці наприкінці травня цього року. Сьогодні Кременецька траса санна, вона є закритою, договір про оренду цієї санної траси нашою школою, з інформації представництва нашої школи спортивної, розірваний. Тобто навіть в орендних відносинах вже не перебувають і використовувати її в подальшому не планують. Нагадаю, 24 травня під час тренування на Кременецькій санній трасі загинула 9-класниця Діана Новосад. Коли дівчина спускалася з дерев'яної траси, відламалася дошка. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинили загибель людини. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.